Яким полком? Яким пірком, так. Яким пірком я ж маю, хіна вихизий, вирахвий, вихаярихи, зоїн лібікусіяту лиш маю, у вариш гіфінойро, мальо заро, хає викайомо, заро, ділоїсок, вділів темі, пізку мою райсу. Леваруном, вирабуном, хавірусу, кадішусу, діб'ярдийською, ведібувил, лейші кало, угейші галвусу, лейші мисубусу, лайоне дебобо, волтамідеєн, холтамідетамідеєн, фумандаски барайсу, мав катийолму, івурих ясонь, я пішхайхай, вязгай мехи, вітналклишнехін, віспоркін, віштезін, мінколугу, Omite bade bish muri bish mayu, yibsa dehlein kazoidem neberumein. Ach, schwenke